Міжнародний музичний фестиваль «Файне місто», який роками проводили у Тернополі, цьогоріч буде у Львові. Про те, чому «Файне» тепер буде не у «Файному», а у Львові, ми поговоримо з Максимом Черкашиним, співзасновником фестивалю. Рада тебе бачити. Навзаєм. Давай невеличкий бекграунд про фестиваль за останні кілька років. Як відбувалося під час пандемії, проводили, не проводили? Минулого року була заборона на проведення його. Ну, фестиваль започаткований в 2013 році. Звичайно, весь цей час він класично проходив у місті Тернополі. Якщо брати останні роки, брати пандемію коронавірусу, коли в 2021 році були заборонені проведення масових заходів, але ми бачили, що начебто пандемія йде на спад. І ми оголосили ще десь навесні, що ми будемо готувати і проводити фестиваль. І нам вдалося в 2021 році досить гарно, яскраво, за всіма правилами безпеки провести фестиваль «Файне місто». Після початку повномасштабної війни ми взялись одразу допомагати на той час полку «Азов», на сьогоднішній день це вже бригада. Прийшло декілька днів, і оскільки керівник нашої охорони, він з Азову і служив на Азовсталі, тобто він сказав, що потрібно збирати кошти на авто. Ми почали збирати кошти на авто. Це було до того, як вони в травні заборонили, тобто місцева влада заборонила проведення фестивалю? Це було десь одразу на початку березня, це буквально тиждень часу після початку повномасштабної війни. Ми зібрали ці кошти, але нам сказали, що коштів потрібно багато, тому що є величезні потреби. Після того, як полк Азов побачив, що в нас виходить досить непогано збір коштів, окрім того, закупівля всього необхідного, що вони дають по списку, їхній логістичний центр і передачі їм, вони доручили нам, як фестивалю «Файне місто», загалом бути організацією, яка займається постачанням, забезпеченням полку Азов. І, звичайно, це зовсім інші витрати йдуть. Тобто це зовсім про інші суми говориться. І ми зрозуміли, що єдине, що ми вміємо робити дуже добре, ну це не єдине, але це одне з кращих, що ми вміємо робити добре, це певні фестивалі. Тоді ми запропонували проводити начебто такі фестивалі в укриттях, тобто триденні такі вечірні концерти. Але після того, як ми це оголосили, через 3 дні Рада оборони Тернопільської області заборонила проведення масових заходів. Але ми подивились, Одеса, Харків, там, не знаю, Київ, в цих містах заборонено було. І це ще в той час, коли до нас нічого не прилітало. Ми зробили запит, ну не запит, а заявочку на проведення, нам офіційно відмовили. Але ми проводили паралельно дослідження по Тернопільській області, по всій області заходи проводились, і в місті Тернополі теж. І ви тоді провели фестиваль онлайн? Нам запропонували проведіть його онлайн. Ми частині людей повернули квитки, частина людей сказали, що нам не потрібно повертати. Ці кошти, будь ласка, спрямуйте безпосередньо на потреби Азову. Це круто, що є можливість долучитися до таких заходів і робити те, що ми вміємо добре, як показує практика, як показує аудиторія. Навіть в онлайн-форматі цей захід може вплинути якось на перебіг подій, ті, що відбувається. В інших містах нам дозволяли проводити його офлайн. Цього року чи зверталися ви з дозволом проводити фестиваль в Тернополі? Оскільки збільшився чисельний штат бригади Азов, тому потреби надзвичайно зросли. І ми зрозуміли, що потрібно щось проводити, щоб збирати кошти. Тому що люди на сьогоднішній день донатять, але цих донатів, на жаль, не вистачає. Ми захотіли провести щось більше, ніж невеличкий фестиваль в укритті. Ми почали шукати локації, тому що в першу чергу це має бути безпека. І такою локацією виявилась Fest Republic на території міста Львів, яке може забезпечити необхідну кількість укриттів або безпосередньо на території, де ми проводимо, поблизу. Тобто в Тернополі немає такої локації, яка би вміщувала велику кількість людей і при тому гарантувала якусь безпеку їм, так? Немає. Нам важлива в першу чергу безпека. Тому ми зараз орієнтуємося орієнтовно на 6 тисяч файних людей, наших гостей, і ми якраз шукаємо можливість, щоб максимально їх убезпечити. Силами тих укриттів, які є на території даної локації, так і поблизу. Але заборони не було цього року проведення самих. Цього року ми не звертались, перше. А друге, насправді, а хто ж відміняв проведення заборони проведення масових заходів в Тернопільській області? Тому що я бачив рішення про заборону, але рішення про відміни заборони я не бачив. Розкажи про особливість цього року фестивалю «Файне місто», окрім того, що це буде у Львові, і окрім того, що основна мета, як я розумію, це допомогти вже бригаді Азов. Ми виходимо з того, що ми не просто там хочемо щось провести. В нас є велика потреба
потреба в забезпеченні бригади Азов. Тому що перелік, що необхідно їм забезпечити, приходить щодня, а кошти щодня, на жаль, не приходять. Ну, це зрозуміло. Тому ми вирішили спільно з ними, тобто вони також долучаються до проведення, провести цей масовий культурний благодійний захід. Маємо наразі ще й підтримку Львівської міської ради. Ми мали зустріч з першим заступником Андрієм Москаленком. Тобто є нормальна комунікація, є розуміння, є бажання підтримання і проведення даного заходу у Львові. Яка благодійна складова? Ми покриваємо ті витрати, умовно, там світло, звук, доїзд артистам. Артисти також виступають безкоштовно. Тобто ті витрати, які ми несемо, вони, звичайно, покриваються. Але дивіться, в нас є продаж квитків, у нас є партнерська допомога, спонсорська. Тобто ми розуміємо, що кошти ми зможемо закумулювати і зможемо чимало допомогти бригаді Азов. А яка вартість квитків буде цього року? На сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, на 3 дні це 1200 гривень. Але ми чим ближче до заходу будемо піднімати кількість квитків, тому що для нас це є безпрецедентний захід, який має обмеження. Якщо раніше, проводячи на території подрому чи на території аеропорту, ми могли прийняти практично всіх. Ну і в результаті це було близько 20 тисяч. Так, близько 20, ну переважно там в районі 18 тисяч відвідувачів щодня в нас було. Тут ми кажемо 6 тисяч більше ніяк. Розкажи трохи про учасників, які цього року будуть. Чи це є учасники суто українські, чи буде хтось із-за кордону? Частина виконавців українських будуть виступати за кордоном. І вони також збирають кошти, це є благодійні концерти, вони збирають також кошти на ЗСУ, тому не зможуть взяти участь. Окрім того, частина виконавців, ті, що з нами є завжди, служать у Збройних силах. Тому ми ще ведемо переговори з керівництвом їхніх підрозділів, щоб на цей час вони могли відпустити цих виконавців. І паралельно ми проводимо переговори з іноземними учасниками. Тобто, я думаю, ми порадуємо, окрім українських виконавців, ще й іноземними. Тому що до України сьогодні максимальна увага. Просто потрібно розказати, що це буде за захід, з якою метою він проходить, які є заходи безпеки, щоб могли приїхати виконавці. Ну, в нас, насправді, я відкрию таку відкриту таємницю. Є територія Фест Репабліка. І ще нам Львівська міська рада запропонувала з боку є парк Знесіння. І на території парку Знесіння ми також будемо облаштовувати певні локації, які будуть в відкритому доступі, вони будуть і вільні для львів'ян. Одразу скажу, що там буде локація бригади Азов, де вони розкажуть, покажуть, чим вони займаються, чому варто вступати до їхніх лав. Окрім того, гасло. Історії, які варто почути. Історії, які варто почути, це насправді не просто гасло, а воно має дуже глибокий сенс, оскільки ми пережили більше року певної трансформації. І кожен з нас почав працювати на перемогу і став трішечки іншим. Умовно, музикант, який зараз служить в ЗСУ, там, не знаю, менеджер, який зараз волонтерить. І ми би хотіли зібрати ці історії, почути їх всіх. І що цікаво, це будуть не лише історії VIP-людей, селебриті дуже відомих. Кожна людина зможе долучитись до написання історії, і в нас є така мрія. Не можна поставити питання, наскільки взагалі етично проводити музичний фестиваль в час війни? Чи думали ви над тим, що частина суспільства може це не сприйняти? І чи відчуваєте ви зараз якийсь хейт стосовно цього? Ну, дивіться, якщо б ми проводили минулого року такого формату, так, було б більше хейту. Зараз люди зрозуміли, що масові культурні заходи повинні відбуватися. По-перше, самі діячі культури мають за щось жити. Музиканти, виявляється, також їдять, в них є сім'ї. Водночас людям потрібно перезавантаження. Ми всі живемо в суцільній лавині негативних новин. І хоча водночас ми всі працюємо на перемогу. Також ми спілкувалися з бригадою Азов, як вони до цього ставляться, вони максимально це підтримали, і тому нам зараз ніхто не закине, що хлопці воюють, а як ви можете... З іншого боку, ми нікого там не заставляємо приходити, в кожного є своє розуміння і своє бачення, як це має бути. Але тоді давайте будемо відвертими, давайте подивимося афішу нашу щоденно, що в нас відбувається, що відбувається в ваших містах, що ви переглядаєте, куди ви ходите. Тому що там інших засуджувати дуже просто, начебто, так? Але як зібрати 74 мільйони для того, щоб допомогти армії? У вас є інші шляхи? Є теорія, що а може би, а є практика. Ми займаємося практикою. Ми розуміємо, що ми хапаємо на себе купу хейту, тому що дуже часто є диванні експерти, які знають, як краще, а максимум, що вони можуть робити, ми ж там донатимо. Цього недостатньо. Навіть того, що ми зараз робимо, цього недостатньо. Треба більше робити. Ми можемо це робити? Ми це робимо. І в нас ніби непогано виходить. Чи буде фестиваль «Файне місто» у Тернополі все-таки в майбутньому? Чи є зараз плани повернути його у «Файне»? Чи будете змінювати міста або залишатися у Львові?
Ми так далеко не плануємо, ми завжди раді новим пропозиціям. Ми мали дуже цікаву пропозицію, розмову з Львівською міською радою. Ми завжди відкриті до діалогу, можна так сказати. Дякую за розмову. Нагадаю, ми сьогодні спілкувалися з Максимом Черкашиним, співзасновником фестивалю «Файне місто».